Концерт від особливих. Чи можуть люди з обмеженими фізичними можливостями бути щасливими? Відповідь на це питання чи не щодня дають артисти проєкту «Відчинилося життя». Незрячі співаки з різних куточків країни подорожують світом, а учора приїхали до Черкас, де дали півторагодинний концерт. Чим дивували глядачів, бачила і чула наша знімальна група. Проект «Відчинилося життя» гастролює вже 8 років. За цей час їм вдалося об'їздити всю Україну. Також артисти відвідали майже 10 країн близького зарубіжжя. Розповідають, їх скрізь зустрічали заповнені зали та гучні оплески. І наші концерти – це завжди аншлаги, це завжди надзвичайна енергія. І навіть бувають такі випадки, що люди приходять і кажуть, ми такого ще не чули. Тому що насправді незрячі співають серцем. У проєкті беруть участь більше 20 виконавців. За роки гастролювання напрацювали багатий репертуар. Нині виконують і класику, і народні, і зарубіжні пісні. Люди не очікують. Знаєте, переважно, скажімо так, ось ця шкала очікувань до незрячих, вона десь, можливо, трошки занижена, тому що кожен собі думає, ну що там може та нещасна сліпа людина, ти більше сліпа з народження. І от коли виходить на сцену усміхнена, талановита особистість, так, і починає в супроводі оркестру дійсно розкішно співати, це настільки вражає глядача, що він просто не стримує своїх емоцій. Пісні розучуються самостійно та з викладачами вокалу, а от репетирувати з оркестром часу вистачає не завжди. У кращому разі пісні проганяють за кілька годин до виступу. При цьому кожен із особливих співаків виконує одразу кілька музичних творів. Сьогодні я буду співати «Барви рідної землі» і «Україну». У Черкасах виконавці вперше. Для містян вони підготували аж 5 прем'єрних номерів. Серед них – пісня про солдата та присвяти Україні. Це, я вважаю, мечта, мені кажеться, любої певиці – спіти з оркестром. С живым, потому что ну, под фонограмму ну, как бы можно и каждый день петь, а когда для тебя играет оркестр, это, конечно, непередаваемое счастье. Это встреча друзей, так как мы уже ну, вот за эти 7 лет очень подружились со всеми участниками, проекта. Ну, во-вторых, ну, я люблю петь. Для людей, которые умеют слушать. А на Украине, наверное, самый благодарный зритель. Виступ тривав більше, ніж півтори години. Цей концерт не схожий на інші виступи людей з інвалідністю. Він потужний, драйвовий і дуже позитивний. Яна Лимаренко, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.